Однією з особливостей проведення рейтингу цього року є його участь у програмі «Національна туристична ініціатива». Участь в оцінці готелів вперше взяли представники адміністрації міст, що лише розвивають туризм. Загальна кількість експертів проєкту складає понад півсотні осіб. Це представники практично всіх регіонів країни і секторів національної індустрії гостинності. В тому числі керівники професійних організацій сфери туризму, провідні туроператори, видавці професійних журналів, представники міжнародних організацій і посольств. Открылся впервые в мире музей домашней украинской иконы. Есть иконы, которые испокон века собирала госпожа Ольга Богомолец, и мы вас всех приглашаем к нам в музей. Головне завдання рейтингу полягає у популяції на внутрішньому і зарубіжному ринку збутків української готельної індустрії. Програма заохочуватиме готелі, що розширюють спектр послуг, впроваджують інновації, пропонують клієнтам високий рівень сервісу при оптимальній ціні тощо. Одним з базових критеріїв входження в список 100 кращих є якісна матеріальна база готелю та висока оцінка споживачів, а також якість номерів, служби харчування, спа і фітнесу, конференц-сервісу, персоналу. Мы уже не первый год участвуем в этой номинации, и для нас большая честь входить в 100 лучших отелей. И Рада Испытань Туризму выбрала нас в очередной раз. Это заслуга наших усилий, всего персонала. Члени президії, серед яких були голова Асоціації навчальних закладів України туристського і готельного профілю Володимир Федорченко, голова Ради з питань туризму та курортів Євген Самарцев, почесний посол України Валерій Цибух, нагороджували представників сотні найкращих. Як сказав Євген Самарцев, тут немає першого чи останнього місця, адже вся сотня є найкращою. Ми допомагаємо, да, ви вручаєте. При дуже великій конкуренції в Київському можемо отримати одного. Найбільша кількість готелів-переможців сконцентровані у таких регіонах України, як Крим, Львівська та Одеська області. Список очолює, звичайно ж, серце України та його столиця – Київ. А от мережа Рейкардс цьогоріч вперше потрапила до рейтингу. Рейкардс Медіа Львів, Рейкардс Ріва Миколаїв, Почаєв, Харків, Кам'янець-Подільський. Себастьян Крамер. Кінцева мета рейтингу пов'язана з просуванням на ринках кращих готелів України. Звісно, футбольний чемпіонат дає чудові можливості для роботи зі збільшенням потоків туристів на довгострокову перспективу. Водночас Рада з питань туризму та курортів планує створити спеціальну комісію для моніторингу ринку на період Євро-2012. У випадку спекуляцій та підвищення цін на послуги підприємцями туристичної сфери, їх вноситимуть до чорного списку Євро.